Суд відпустив під особисте зобов'язання водія бойової розвідувальної машини з Новоукраїнського району, яка потонула в ставку, коли катала людей. Тоді загинули троє пасажирів. 14 червня Ленінський районний суд Кропивницького обрав водієві бронемашини на час досудового слідства запобіжний захід. Тримання під вартою 60 днів без визначення розміру застави. Чоловіка підозрюють в порушенні правил експлуатації транспортних засобів, що призвело до загибелі людей. Захисник підозрюваного ухвалу оскаржив. Апеляційний суд змінив запобіжний захід з тримання під вартою на особисте зобов'язання. У разі внесення застави майже 500 тисяч гривень. Після внесення застави його було звільнено з під варти з покладанням на нього відповідних процесуальних обов'язків щодо обов'язкової явки до слідчого, прокурора та слідчого судді. Каже, термін досудового розслідування продовжили від 2 до 3 місяців. Весь цей час підозрюваний має виконувати покладені на нього зобов'язання. Ті інкриміновані статті, яка наразі, він не вважає себе винним. Я більш ніж впевнений, що це просто нещасний випадок. Це бойова машина, яка предназначена для перетинання водних перешкод. Звичайно, що все намагається відшкодуватись. Все, що можна. Життя не повернеш, а все матеріально все відшкодовано. Потонула бойова розвідувальна машина 12 червня у селі Мартоноша Новоукраїнського району. У ній були 5 людей. Загинули 3, серед них дитина. Я думала, що вони купаються просто на березі, а вони на тій машині. І та машина почала на глибині тонути з дітьми. І моя внучка десь попала. Маленький внучок, його збили вихватить, він десь у мазуті вискочив, так його викинуло. І я, це мама його, моя дочка того, Ванюшки мама. І вона, кажуть, кричала: «Ваня, де Ваня?» І потім, не знаю, чи в неї, може, серце стало з переляку, чи шубу її робили вже, откачували. Машину для проведення експертиз забрала поліція. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.